Дефіцит українського бюджету за перше півріччя сягнув майже 10 мільярдів гривень. Загальний фонд за півроку, зведений з дефіцитом, сягає майже 13 мільярдів гривень. А минулого року ця сума становила майже 2 мільярди. Багато це чи мало, та чи очікувати українцям підвищення цін? Дивіться уже за мить. За півріччя 2018-го дефіцит держбюджету склав майже 13 мільярдів гривень. Тим часом, як планований, в три рази більший. За 6 місяців витратна частина бюджету недоотримала 41 мільярд гривень. Перш за все, спустошення казни проявилося на затримці виплат пенсій. А закривати дірки в бюджеті урядовцям доведеться, так би мовити, по-божому. І зараз уряд буде брати перш за все з наших гріхів, тобто це якраз алкоголю та тютюну. Друге – це з палива. Тобто це акцизи. А крім того, інше наповнення – це всі митні платежі і податки з закордонних товарів. За рахунок от митних платежів зараз уряд і хоче погасити борг пенсійного фонду. А основні та хронічні хвороби гривні експерти пояснюють спадом економіки, відсутністю постійних надходжень до бюджету та її залежність від міжнародного ринку. Українська економіка хвора настільки, що вона не здатна замістити ті товари, які ми можемо купити лише на зовнішньому ринку. І доки ця тенденція буде продовжуватись, про стабільність курсу валюти ми не можемо говорити. Знецінення нацвалюти експерти пояснюють відсутністю постійних надходжень від експортерів. Тож девальвація гривні найбільше позначиться на середньому та малому бізнесі, що розрахований на внутрішній ринок. Якщо ж валюта буде рости, ціни також не стоятимуть на місці. Найбільш стабільним до таких коливань, звичайно, є наш агропромисловий сектор. Він найменш залежний від імпортної складової, а будь-яке виробництво, товаровиробництво, там вже є ці складові. І, звичайно, вони будуть реагувати на девальвацію гривні. Та попри це, фахівці певні, дефолту Україна таки уникне. В будь-якому випадку, з кредитом МВФ, без кредиту МВФ, правительство вийде на ринки внешніх заимствований, хоч там і буде дуже дорого, а там може бути 8-9, можливо, навіть до 10% годових, але правительство розмістить в сентябрі-октябрі цього року 2-3 мільярда доларів євробондів. Збільшення цін варто очікувати не тільки на продукти, але й на послуги та товари. Інфляція знову з вересня почне зростати і зросте до кінця року десь ще відсотків на 6-7 і в будь-якому випадку ми будемо мати двозначну інфляцію, тому що уряд говорив про 9%, але насправді на початку року експерти говорили про відсотків 13-14. Зараз, скоріше за все, буде відсотків 12. Фахівці прогнозують збільшення цін уже з вересня, а до кінця року жити в Україні стане дорожче щонайменше на 10%. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут».